Зараз у нас є зв'язок зі Страсбургом, де у складі української делегації в Парі перебуває Ірина Геращенко, перший віце-спікер нашого парламенту. Пані Геращенко, добрий вечір. Доброго вечора всім слухачам і глядачам телеканалу СІТІ. Сьогодні українська делегація так позитивно відзначилася на засіданні асамблеї, вимагаючи відставки президента ПАРЄ, пана Грамонта. Внаслідок, я коротко поясню глядачам, це як його відповідь має бути його відставка за його візит у Сирію в складі російської делегації, фактично. Забракло 2 голосів українській делегації для того, щоб внести питання про відставку пана Грамонта на порядок денний. І я хочу поцікавитися у пані Геращенко, які ще делегації підтримали оцю пропозицію, хто виступив проти, і які тепер подальші дії будуть у зв'язку з цим візитом президента ПАРЄ до Сирії? Ну, було б несправедливо говорити, що це тільки українська делегація сьогодні вимагала дискутувати питання політичної відповідальності президента Парламентської асамблеї Ради Європи. От, але очевидно, що саме українська делегація ще на початку березня, коли тільки всплили ці ганебні факти поїздки, уявіть собі, президента Парламентської асамблеї Ради Європи на військовому російському літаку до Сирії. І буквально через кілька днів, коли президент ПАРЄ разом з росіянами ручкався з військовим злочинцем Асадом, відбулися хімічні атаки в Сирії. І очевидно, що ми підняли питання неприпустимості того, коли так перекреслюється самим президентом, а самі інституції парламентської асамблеї, її цінності, її принципи. Що дуже важливо у цьому контексті відзначити? Російська делегація, Росія, завжди мала серйозних лобістів парламентської асамблеї Ради Європи, які голосували разом з нею, там озвучували позиції Росії, їздили там деякі в окупований Крим. І на всі заклики української делегації більш жорстко ставити питання відповідальності Російської Федерації, от лобісти Росії якось тут намагалися утримувати таку, знаєте, європейську терплячість до виходу Росії. Але ці дії Грамонта, вони вже показали, наскільки серйозним сьогодні є загроза дистанційного управління парламентською асамблеєю Ради Європи з боку Російської Федерації. І тому сьогодні спочатку відбулися дуже жорсткі дискусії на політичних групах найбільших в асамблеї. Це група ЄПІПІ, це соціалісти, і потім уже вона перекинулася в сесійну залу. І ви знаєте, Грамонт – це досвідчений, дуже-дуже хитрий і політик. Але він намагався сьогодні грати таку наївну роль, наївного хлопчика, сенатора іспанського. Він щось таке говорив, що, ви знаєте, я ж туди їхав не як президент ПАРЄ. Це по суботам президент ПАРЄ, а по понеділкам я сенатор іспанський. От, і, власне, я не знав, що так буде. Я не знав, що там будуть ЗМІ, я не знав, що мене сфотографують, я не думав. Ну, ми летіли на літаку, ну, бомб на ньому не було. І, власне, ось цей такий лепет непристойний для політика, який очолює настільки серйозну міжнародну організацію, він обурив представників дуже різних країн, починаючи від нейтральної Швейцарії, закінчуючи, звичайно, країнами Балтії і іншими представниками, депутата яких, ну, вперше, от я чула такі слова в парламентській асамблеї Ради Європи, чітко заявили, що ви нас не представляєте тепер. Ви, може, Асада представляєте чи Путіна, але точно не інституцію, яка має боротися з тероризмом, яка має боротися за права людини. А ви вибрали ручкання з військовим злочинцем. І, власне, першим етапом це була така, знаєте, недовіра президентові ПАРЄ, що він змушений був оголосити перерву, пішов з зали і він не веде сесії. Власне, 2 голосів забракло для того, щоб питання змін до регламенту, тому що на сьогодні процедура імпічменту не існує в регламенті асамблеї, але щоб внесли це питання до регламенту зміни, забракло 2 голосів, проголосувало 92 депутати, проти лише 47. Але очевидно, що коли 92 депутати висловлюють свою недовіру, то це означає, що людині буде важко повернутися до зали. І, власне, завтра
відбудуться дебати такі. Ну, це не дебати в сусідній залі, а слухання відкриті, тому що хотіла, щоб не були закриті для медіа, але відкриті слухання з цього приводу. І мені здається, що за політичні помилки не наївних хлопчиків, а досвідчених політиків, які працюють на серйозних посадах, має бути політична відповідальність. Тому українська делегація стоїть на позиції, що пан Агромонт має подати у відставку сам. Пані Геращенко, ще одне питання. Скажіть, будь ласка, коротко, якщо можна, як відреагували делегати ПАРЄ на новину про загибель спостерігачів ОБСЄ вчора в результаті теракту? Ми піднімали, українська делегація піднімала це питання на групі ЄПП, так само воно звучало кілька разів сьогодні в залі, вже сесійні під час там дебатів, і мені здається, що ця ситуація є важливою, щоб ще раз підняти її, це буде робити наша делегація в контексті заклику до Ради Європи сприяти так само ініціативі України щодо введення миротворчого контингенту на Донбас. Не користуючи вашим ефіром, дозвольте, будь ласка, від імені представників України в тристоронній контактній групі, усіх чотирьох робочих підгрупах в Мінську висловити найщиріше співчуття всій сім'ї СММ ОБСЄ, особливо родині загиблого спостерігача, неозброєної людини, яка просто отак от була підірвана в результаті теракту, за яку несе повну відповідальність Російська Федерація і контрольовані нею бойовики. І очевидно, що це факт для лякування місії. Раніше їх просто, знаєте, лякали, погрожували, клали обличчям там в сніг, не давали працювати нормально на окупованій території. Тепер почали взривати. Це вимагає найсерйознішого розслідування, найретельнішої насправді реакції світу. І повірте, що цей тиждень в Страсбурзі ми будемо ще раз піднімати питання і доступу спостережних місій на окупований Донбас і Крим, і необхідності введення миротворчої місії на Донбас. Інакше там справи не буде. Там бандити, там кишиться зброєю, там 40 тисяч озброєних людей, з яких що не менше 6 тисяч – це кадрові російські військові, ФСБшники, військові, які накачують бойовиків зброєю і знаннями військовими. Пані Геращенко, дуже дякую, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру зі Страсбурга. Перший віце-спікер українського парламенту Ірина Геращенко була з нами на зв'язку.